Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про Ковельську громаду. Як вона живе? Чи встигає ще, окрім звичайного буденного життя, допомагати армії? І які плани на майбутнє? Мені розповість ковельський міський голова Ігор Чайка. Вітаю вас у студії. Добрий. Радий вас бачити наживо тут і продовжувати спілкуватися про життя Ковельської громади, однієї із найбільших, в принципі, на Волині. Військове питання найперше мушу вам поставити, оскільки спілкуємося про те, що було здійснено минулого року, зокрема, на жаль, військового, такого повномасштабного. Дуже багато допомоги надходило з-за кордону, і саме Ковель став своєрідним хабом для того, аби допомогу цю збирати тут на місці і вже відправляти за місцем призначення. Як зараз, чи вистачає такої допомоги, чи йде вона далі з-за кордону? Якщо дозволите, розпочну з 24 лютого минулого року, день, який змінив наше життя, нашу країну, який розділив нас на до і після. І, власне, з перших днів, коли трапилось повномасштабне вторгнення, постала перед нами проблема, як ми можемо долучитися до допомоги і нашій армії, і тим нашим співвітчизникам, які потрапляли, скажімо, під окупацію, чи десь змушені були покинути рідні домівки і переселитися, як бюрократична мова їх називає, внутрішньо переміщеними особами став. Ніхто не мав досвіду, як діяти в той час, а ви знаєте, що саме близькість білоруського кордону створювала таку нервову атмосферу, коли нас весь час говорили про можливе вторгнення із цього кордону. Тому найперше ми зібрали колектив для того, щоб допомагати своїми власними коштами. І я вдячний всім і службовцям виконавчого комітету, і працівникам наших управлінь, комунальним підприємствам, які активно долучилися. І нам вдалося зібрати майже 2 мільйони гривень, які потім ми розподіляли саме на підтримку армії і на ті потреби з доставкою гуманітарної допомоги. Для цього ми створили спеціальну комісію, куди увійшли і депутати, і працівники виконкому, для того, щоб кожен таке замовлення було публічним, і всі знали, куди це адресовано. В такий спосіб ми допомагали армії і машинами, які купували. Це ми купили 7 автомобілів, і за ці кошти, і фінансування з іншими, ми купували і тепловізори, і все необхідне для обмундирування наших воїнів, скажімо. І це був такий наш перший поклик. Потім ситуація, ми почали думати, як ми можемо допомогти із бюджетними коштами, оскільки до нас дуже багато було звернень від військових. І загалом я можу сказати, що за минулий рік ми понад 18 мільйонів спрямували для потреб оборони. Це не тільки ЗСУ, а я маю на увазі і прикордонники. Це що стосується територіальна оборона, територіальна оборона, наша ДФТГ, оскільки Ковель фактично прикордонне місто. Я маю на увазі до кордону з Польщею, там менше 70 кілометрів. І ми маємо 9 міст-партнерів в Європі. 10-та у нас є в Сполучених Штатах. Фактично з перших днів до мене почали телефонувати наші партнери, представники влади тих міст, і пропонувати свою допомогу. Звичайно, ми включилися в цей процес. І так поступово Ковель перетворився на суцільний волонтерський центр. І я дякую всім, хто долучився до цієї допомоги. І це був настільки масовий порив, я зараз згадую, люди не шкодували ні власного часу, ні здоров'я. Були такі хлопці, які буквально приїздили вночі, якщо зранку треба було їхати, доправляти вантаж, чи на територію десь там далі, на схід чи південь. Вони кидали все, кидали сон, сім'ї, і робили це, тому що всі розуміли, що ми
єдина країна, і наш фронт, хоча він тут в тилу, але цей фронт теж допоможе на передовій хлопцям, і нашу допомогу чекають. Тим більше ми одне з міст-партнерів, яке ми маємо, це Буча, ви знаєте. Це те місто, яке поряд з Ірпенем і іншими населеними пунктами Київщини практично першими відкрили світу обличчя цієї війни. І звичайно, що до нас телефонували, коли після того, як воно було деокуповано, мені зателефонували з міської ради і міський голова Анатолій Федорук і представники секретаріату. Питали, чим ми можемо допомогти, і ми, власне, за ці добровільні наші пожертви на 450 тисяч гривень закупили для них і генератори, і весь той необхідний реманент, який їм був потрібний для відновлення міста. І так от з того часу ця допомога триває, і постійно дзвінки, чим допомогти. Ну, далі, можливо, я ще скажу декілька слів. А чи далі зберігається той потік, можливо, допомоги з-за кордону, зокрема від міст-партнерів в Європі, в Америці, про які ви згадували? Ну, звичайно, зараз, можливо, вже не настільки він інтенсивний, тому що багато потреб ми змогли закрити. Зокрема, ви знаєте, після того, як в Коваль були перші прильоти, всі наші партнери дуже стривожилися тим, яка в нас ситуація з енергетикою. І тому найбільше заявок у нас було саме на генератори. А оскільки для забезпечення життєдіяльності міста у нас є такі об'єкти, як там, скажімо, котельні чи каналізаційно-насосні станції, очисні споруди, то для них потрібні дуже потужні генератори. І на той час саме завдяки містам-партнерам ми цю проблему закрили. І сьогодні я вам хочу сказати, що і в Ковальтепло ми маємо фактично всі котельні у нас мають стаціонарні генератори, а є два пересувних, які закривають потреби. Тобто, ну, я дуже вдячний всім громадам наших міст-партнерах в Європі, які нам допомагали і ще допомагають. І саме так ми відчули, де наші справжні друзі. Чи є, можливо, якісь додаткові проекти, не військові, а саме цивільні, на розвиток Ковальської громади з допомогою закордонних партнерів? Звичайно, зараз ми вже починаємо думати про те, як ми будемо жити після війни. Тому що всі ми розуміємо, що перемога рано чи пізно вона настане. І потихеньку можна думати про те, як ми будемо далі розвиватись. Оскільки затверджена Євросоюзом програма на 2021-2027 роки, у нас є декілька цікавих проєктів, які попадають саме в сегмент туризму, який є один з найбільш таких затребуваних саме в цій програмі. І ми зараз написали заявки до наших партнерів, аби вони стали нашими співучасниками цього проєкту, і ми будемо напрацьовувати. Ну, є ще інші напрацювання, а я сподіваюся, що зрештою ми зможемо реалізувати той потенціал Коваля, який він має в цьому напрямку. Ви починали нашу розмову із того 24 лютого минулого року, коли, власне, і почалося це повномасштабне вторгнення. І тоді одразу постало гостро питання укриттів, зокрема, в навчальних закладах. Чи була готова Ковальська міська рада, чи був готовий бюджет до того, що потрібно буде виділяти кошти на укриття? Тому що це, насправді, я розумію, чимало в результаті пішло на те, аби у 22-му році захистити дітей, захистити взагалі населення від ракетних ударів. Ви праві, це була одна з тих проблем, з якою ми стикнулися, оскільки ще до війни в мене було розпорядження про інвентаризацію бомбосховищ, і коли ми почали, власне, цю інвентаризацію, ми стикнулися з тим, що багато з тих укриттів, вони настільки занедбані, і фактично деякі з них з 50-х років ще.
Зокрема, це укриття, яке в центральному парку, там взагалі висів навісний замок і туди не можна було добратися. Ми поки що з'ясували, хто власне є балансоутримувачем його, потім його розконсервували, потім за допомогою наших комунальників ми там все прибрали, наші художниці допомогли розмалювати там стіни, ми одним з перших це відкриття підготували. Звичайно, на жаль, до цього часу, оскільки його використовують не зовсім за призначенням, ті люди, які там неподалік гуляють, чомусь його почали полюбляти для того, аби там розпивати якісь напої. Розумієте, ми стикаємося з такою ситуацією, що постійно там якесь сміття залишається. І взагалі ця проблема дуже актуальна була, тому що нам потрібно було вирішувати проблему навчання у школах, відвідування дитсадка, тому що батьки повинні працювати, а для того, аби це робити, діти повинні бути в дитячих садках, школи повинні запрацювати. І ми одним із перших в області зробили укриття. І, напевно, єдині в області, хто ще провів навіть літнє таборування дітей у 5 школах наших. На сьогодні у нас працюють 9 шкіл. І не працює лише 2 дитсадка, де ще ми продовжуємо цю програму облаштування укриття. Тобто ще будуть там укриття? І вони так, і ми на цей рік також передбачаємо кошти. На жаль, є проекти в цьому плані дуже затратні. Скажімо, найбільша наша міська школа, школа номер 1, там проект укриття 37 мільйонів коштує. Звичайно, така сума є досить вагомою навіть для нашого бюджету, тому ми сподіваємось на допомогу держави. І ми вже подали заявку на субвенцію, у нас є проект. І я сподіваюся, що ми все-таки зможемо цей проект реалізувати. Також я би для прикладу хотів назвати укриття, яке ми зараз будуємо на території 8-ї школи. Там поруч 2 школи, 5 і 8. Там був старий радянський тир, який зараз капітально ремонтується під укриття. І це дасть змогу запрацювати саме цим двом школам в нормальному режимі. Воно теж доволі коштовно, там більше 6 мільйонів кошторисна вартість. І воно зараз на стадії будівництва. Так що ця робота продовжується і найближчим часом буде завершена. Хоча є проблемні в нас школи, скажімо, 2 школа. Там фактично дуже високий рівень ґрунтових вод, і ми лише зараз напрацьовуємо проєктну документацію про те, як там зробити, уможливити навчальний процес в цій школі. Ми з вами спілкуємося вже весною, і це не може не радувати, адже можна сказати, що ми пережили цю дуже складну зиму для України 2022-2023 років, тому що окрім війни, яка далі триває, ми ще й отримали від наших недобросовісних сусідів удари по енергетичній системі, по системах теплозабезпечення, і громади зіштовхнулися з тим, що потрібно все ж таки якось бути із електроенергією, з теплопостачанням. Ми розуміли, що це буде, напевно, найтяжча зима, яка нам, з огляду на те, що йде війна, і з огляду на той терор, який обрала Росія задля залякування наших людей, і задля того, щоб спонукати нас пристати на їхні умови, скажімо. Тому ще влітку ми почали реконструкцію 2 найбільших котелень, це на вулиці Кияна і на Володимирській. На Кияна ми поставили 4 нових котли, 2 газових і 2 твердопаливних. На вулиці Володимирській це був твердопаливний котел 1,5 мегаватта. І фактично ми входили вже в сезон в ситуації, коли 50% тепла у Ковелі виробляється з альтернативних джерел. Тобто з твердого палива, так? Так. Тобто і фактично на багатьох наших котельнях є альтернатива – газ і тверде паливо. І звичайно, не можу не згадати тут в цьому сенсі допомогу з генераторами і від наших зарубіжних партнерів, і з фактично більше як на 10 мільйонів ми виділяли кошти з бюджету для закупівлі генераторів. Тому фактично сьогодні на всіх наших котельнях є або стаціонарний генератор, або, кажу, ще 2 пересувних.
Тому ці потреби ми закрили, і ми пройшли, ну, сподіваюсь, пройдемо сезон до кінця без аварій, без поривів. І з електроенергією теж мушу запитати, адже нас дивляться не лише жителі Ковальської громади, а всієї Волині. Чи є вже стабільність у вас в Ковалі, чи електрика постійна? Ну, ви знаєте, що до нас двічі були прильоти, і, власне, це зумовлювало те, що, як і вся Україна, ми страждали від дефіциту електроенергії. Було дуже багато нарікань, скажу прямо, від жителів стосовно дотримання графіків. Угу. Це надзвичайно була така складна ситуація. Ну, це, я так розумію, питання до Обленерго, а не до міської ради. Звичайно, але, ну, ви знаєте, що коли люди не можуть знайти там відповіді, вони шукають її завжди у владі. Угу. І тому ми навіть, ну, окрім того, що ми вели перемовини з керівництвом Обленерго і з нашою філією, ну, були заклики до таких радикальних дій, знаєте, навіть там пропонували певні звернення на сесіях щодо філій, які, ви знаєте, є приватними. Але, тим не менше, нам вдалося пройти цей процес. Зараз ця робота вже налагодилась, і електропостачання є стабільним. Ну, крім того, що я ж кажу, і ми маємо як альтернативу генератор на всіх об'єктах критичної інфраструктури. Так що це питання, ну, можна сказати, що ми витримали щастя. Це чудово і не може не радувати. Але трохи продовжу ще тему житлово-комунального господарства, зокрема про Ковальводоканал, мушу уточнити, тому що існує питання, яке вже тривало в часі досить таки немало, щодо водопостачання в так званий район Коваль-2. Це той, який за залізничною колією, і раніше водопостачанням у цьому районі займалася саме Укрзалізниця. Але наразі ця якість послуги, так би мовити, вона не найкраща. Відповідно, Ковальська громада, Ковальська міська рада робить усе можливе, аби будинки, мешканці, які живуть у Коваль-2, мали центральне водопостачання від Ковальводоканалу. Як зараз із цим ситуація? Тому що у засобах масової інформації, з того, що я знаю, декілька будинків поступово підключаються вже до загальної системи. У нас до війни, повномасштабної війни, була програма переведення будинків на воду комунальну. Ви праві, це не тільки якість води краща, а це ще й нижча ціна, що дуже важливо. І я вам скажу, що надійність роботи залізничного водоканалу, ну, не витримує критики, тому що фактично останні роки залізниця взагалі не вкладає ніякі кошти в модернізацію цієї системи. І, ну, я розумію тих жителів, які постійно страждають від поривів. Це надзвичайно. Саме от той мікрорайон Коваль-2, приватна забудова. А розпочали ми цей процес ще з території, яка по цей бік залізниці, так би мовити. Ну, специфіка Коваля в тому, що фактично є так званий Коваль і Коваль-2, залізничний Коваль. І от колись залізнична мала все своє. Навіть зв'язок був окремий залізниця через код. Треба було, щоб позвонити з одного району Коваля в інший, треба було між код набирати 27, ніби це інше місто, розумієте? І от звідти йде ця проблема. І нам вдалося навіть минулого року, ще до війни, нам вдалося і в подальшому перевести, зокрема, два великих будинки по вулиці Чубинського, 23, Заводська, Чайковського, 9. Це величезний будинок, ми переключили його на нашу послугу, на послугу водоканалу. Також ще раніше ми переключили будинки по вулиці Косачів, і надалі будемо продовжувати цю роботу, але, ну, не все так швидко робиться, як би хотілося нашим мешканцям. Я, судячи з аналізу дзвінків на гарячу лінію, я постійно відчуваю, що залізничний водоканал, ті абоненти, які є користувачами цієї води, вони дійсно часто бувають без води,
і там постійно якісь ремонти, але я хочу запевнити людей, що ми цю програму будемо продовжувати, і я думаю, що поступово ми закриємо цю проблему. Чи можете дати якісь приблизні хоча б оптимістичні прогнози, скільки часу ще доведеться чекати мешканцям? Ну, я не буду забігати наперед, бо це залежить від багатьох факторів. Перший фактор – це, звичайно, наша перемога, коли ми зможемо зняти з бюджету навантаження те, яке зараз першочергово нам необхідно. Це підтримка наших Збройних сил і взагалі сил оборони для того, аби пришвидшити те головне, що всі ми чекаємо. Це наша перемога. До повномасштабного вторгнення у Ковелі активно ремонтували двори, активно ремонтували дороги, парки реконструйовували, тобто велося багато роботи в плані житлово-комунального господарства. Під час вже повномасштабного вторгнення уряд ввів певні обмеження на використання коштів в громадах на таку діяльність. Як зараз, як у цьому році, чи вдасться щось зробити і надолужити втрачене у 2022-му? Дійсно, 2022 рік в наших планах мав стати роком реконструкцій і ремонтів. У нас було багато планів, розроблена проєктна документація і на реконструкцію нашої привокзальної площі, центрального парку, багато інших таких проєктів. Але все перекреслила війна. Як ви правильно зауважили, уряд, якби, пріоритетність витрат чітко зафіксував у 590-й постанові, і туди капітальні ремонти, звичайно, не входили. Тому, власне, ми ремонти дворів, яких ми за перший 2021 рік встигли зробити, по-моєму, 6 за рік, 6 прибудинкових територій великих, от, ми змушені були призупинити. Я розумію, що люди з нетерпінням чекають, коли ми цю роботу відновимо. Зараз деякі зміни в постанову 590 внесено, зокрема, дозволено ремонти доріг і капітальні ремонти, тому ми хочемо пожвавити цю роботу. Зокрема, на нашій крайній сесії міської ради ми розподіляли вільні залишки коштів, які в нас залишилися, і там левова частка саме припадає для ремонту доріг. Зокрема, я можу сказати ковальчанам, що ми плануємо капітально відремонтувати вулицю Пушкіна. Не дивуйтеся, що я цю назву вживаю, тому що так в проєкті. Я розумію, що вона вже перейменована і треба було казати Шкільна, але ну, в проєкті вона ще значиться як Пушкіна. Леонтовича. Завершимо на Заводській ремонт. Далі у нас в планах ремонт ділянки Тараса Боровця до ФОКа і від ФОКу далі. Це дуже важливий такий проєкт. І дуже багато проєктів ми продовжимо ремонти методом напівпросочування, які дуже добре себе показали. Це така технологія спеціально. От, там дуже багато вулиць ми запланували. Ну і, звичайно, також ця постанова дозволяє нам робити водовідведення. Нам вдалося вже реалізувати великий проєкт по вулиці Федьковича. А в планах на цей рік вже ми приступили до виконання робіт, підрядник приступив до виконання робіт. Це вулиці Батуринська, Миколайчука. Ну, ковальчани знають, це другий Коваль, це такий великий мікрорайон, який теж потерпав від підтоплень. Загалом у нас є 4 проекти, які вони всі оприлюднені вже і в мене на сторінці в Фейсбуці, і на сайті. Це ті проекти, над якими ми будемо працювати протягом наступних місяців. Ви вже згадували про те, що на крайній сесії Ковальської міської ради був переглянутий бюджет і залишки із минулого року. Не можу не запитати про його виконання. Про бюджет 2022 року, чи вдалося все зробити щодо там надходжень, витрат, принаймні якось так узагальнено? Стосовно бюджету, бюджет по доходах загального і спеціального фонду, враховуючи міжбюджетні трансферти, у нас минулорічний склав 863 мільйони і майже 60 тисяч гривень. 163 мільйони 60 тисяч. Це найбільший бюджет за всю історію Коваля, і ми виконали його на 102,8%, незважаючи на війну.
Це що стосується доходів? Звичайно, я розумію, що це певною мірою завдяки надходженням від ПДФО і грошовому забезпеченню наших військовослужбовців. Бюджет по видатках, звичайно, ми не змогли виконати, тому що були заборонені на капітальні вкладення, тому, власне, ми і маємо вільні залишки коштів, які вже розподілили на ті роботи, які ми плануємо зробити цього року. У Коболі було створено муніципальну варту, яка буде виконувати свої функції, і що на неї покладається? Тому що, ну, в кожній громаді це можуть бути якісь різні функції в залежності від необхідності. Ви праві, тому що спеціального закону, окремого закону про муніципальну варту України на сьогодні немає. І тому, власне, в різних містах функції такого підрозділу можуть бути різними і відрізнятися в залежності від того, які пріоритети вкладає в цей підрозділ міська влада. У нас сама муніципальна варта, як відділ виконавчого комітету, з'явилася ще в грудні 2020 року, це на одній з перших сесій, коли ми затверджували структуру. І тоді депутати підтримали, що в нас буде існувати такий відділ у складі 4 посадовців, включаючи начальника. Певний час, ще до повномасштабного вторгнення, ми займалися тим, що шукали кадри, ми навіть оголошували конкурс у 2021 році, але тоді відгукнувся одна людина, і конкурс фактично не відбувся. Були перемовини з багатьма людьми, яких ми хотіли би бачити на чолі цієї структури. Серед них були і наші воїни, учасники АТО, але не знайшли бажаючих, не склалося так. Да. Але тим не менше, ми розуміли, що затрати на цей відділ, на заробітну плату, закладається все одно, оскільки він є в структурі, тому для того, щоб ми вже відчуваємо, так би мовити, що перемога не за горами, і треба якби починати трошки робити в цьому плані, тому що і ми вирішили зробити акцент саме на благоустрої. В травні минулого року ми прийняли правила благоустрою громади, і тепер саме на муніципальну варту ми покладатимемо контроль за дотриманням цих правил. Це дуже важливо, тому що ви знаєте, що є дуже багато посадових осіб. Я, якщо відкрити там список тих осіб, які мають право складати протоколи про адміністративні правопорушення, їх там десятки, і не знаєш, до кого, зрештою, хто крайній в цьому. Ми хочемо, щоб ми мали один орган, який би контролював це і відповідно відповідав за те, як дотримуються правила благоустрою. Що саме плануєте контролювати, що саме хочете виправити за допомогою, зокрема, адміністративної відповідальності? Ну, ви знаєте проблему. По-перше, сміття. Чому воно не вивозиться, як дотримуються договори, чому біля контейнера скупчується сміття. До речі, муніципальна варта може застосовувати штрафні санкції не лише до конкретних, там, скажімо, порушників фізичних осіб, а й до наших комунальних підприємств, які також можуть не дотримуватись умов своїх договорів. Всіх дратує реклама, яка клеїться будь-де, і яка часто просто псує архітектурний вигляд наших міст. Я думаю, з цим всі погоджуються. Багато. Ми зараз не говоримо про якийсь, що це муніципальна варта, це якийсь репресивний орган. Навпаки, ми хочемо, щоб зараз 2 місяці вони займаються роз'ясненою роботою. Вони розносять пам'ятки, пояснюють людям, що таке правила благоустрою, що треба робити, аби не потрапити під, скажімо, штрафні санкції. От. Тому саме отакий напрямок ми вибрали за пріоритет. І я думаю, що це покращить стан чистоти і порядку в нашому місті. Тому що, ну чому не скористатися можливостями, які надала нам децентралізація, і дійсно самим відповідати за правила нашого спільного співжиття.
У Луцьку, наприклад, муніципальна варта ще відповідає за неправильне паркування і виписує штрафи в таких невеличких конвертиках одразу під склоочисник. Чи буде, можливо, в майбутньому так і в Коболі, що муніципальна варта теж стежитиме за правилами паркування у місті? В перспективі ми це плануємо, так, і це прописано серед їхніх функцій, так само, як і правила дотримання торгівлі, скажімо. Ви знаєте, що стихійна торгівля, але я одразу націлюю співробітників муніципальної варти, що це не буде репресії проти тих бабусь, які, скажімо, там торгують на привокзальній площі чи в центрі міста. Ми повинні для них створити альтернативу, запропонувати їм цивілізовані умови торгівлі, а ті вже, хто після того, як такі умови будуть створені, все-таки не полишить своїх старих звичок, ну тоді вже будемо дивитися, як виходити з цієї ситуації. Але наразі це не є першочерговим завданням. Ми націлюємо саме на дотримання правил благоустрою. І не можу не запитати, хто ж в результаті очолив муніципальну варту Коваля після усіх пошуків керівника? Муніципальну варту очолив 37-річний Сергій Мазуров, який потрапив у наше місце із Бердянська, з окупованого Бердянська. Він працював в міськраді, має досвід роботи і в органах місцевого самоврядування, має дві вищі освіти, зокрема юридичну і економічну, є кандидатом економічних наук. І він після один з останніх, ми потім вже коли робили перевірку його, він один з останніх співробітників міської ради, які залишались там навіть після окупації. І вже коли він побачив, що ну немає сенсу залишатися в місті, тому що це загрожує життю, прямо скажемо, він тоді, власне, приїхав спочатку до Запоріжжя, а після того, як обстріли із Запоріжжя посилились, він через мамину знайому опинився в Коволі. І він, до речі, сам прийшов в міську раду і запропонував свої послуги. І справа на нас дуже позитивне враження своєю виваженістю, своєю патріотичною позицією. І ми вирішили довірити йому, чому б ні. Зараз у багатьох містах постає питання про те, а як бути в майбутньому, що далі буде після перемоги, адже всі ми її чекаємо з нетерпінням, і усі розуміють, що потрібно буде відновлювати міста, якось відбудовувати інфраструктуру, яка була втрачена чи в зв'язку з обстрілами, чи в зв'язку із тим, що просто не вистачало грошей на її реконструкцію, ремонт чи щось подібне. Чи є вже якісь такі плани у Ковалі, зокрема, можливо, щодо інвестицій? Звичайно, такі плани є. Ми хочемо зробити так, щоб нарешті той унікальне географічне положення Коваля, його транспортний потенціал, логістичний, щоб він був використаний на благо його розвитку. У нас є певні напрацювання із інвесторами вже. І також я хотів би сказати, що, незважаючи на війну, ми все-таки зробили інвестиційний паспорт громади, і тепер вся ця інформація є в відкритому доступі стосовно вільних ділянок, їх призначення, комунікації, наявності комунікації, скажімо, там відповідності генерального плану. Все це відкрито, і це свого роду такий публічний простір і запрошення інвестора до співпраці. Дякую вам, що ви завітали сьогодні на ефір. І дякую всім ковальчанам, які прожили разом з нами цей непростий рік, які ставали волонтерами, які віддавали свою останню копійку на підтримку армії, які допомагали нам у роботі, які сприяли тому, що про Коваль знають далеко і в тих районах, де ведуться бойові дії, тому що в нас дуже багато зв'язків з нашими військовими. Я хотів би сказати, що і двоє наших депутатів з перших днів, Володя Шпіка, наприклад, служить, Сергій Дружинович трошки пізніше. Ми намагаємось допомагати нашим бійцям. І дякую всім, хто долучився до такої роботи. Я переконаний, що перемога настане. І ми всі будемо жити у вільній,
сильній, демократичній і європейській Україні. Дякую за увагу. Дякую вам ще раз. Дуже в це віримо і дуже сподіваємося, що перемога справді буде зовсім скоро. Дякую. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо ж у вас залишилися ще додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.